Сили оборони продовжують наступальні дії на різних ділянках фронту, звільняють населені пункти від окупантів. І детальніше про те, що відбулося на фронті за останній тиждень, розпитаємо заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. Вона вже на ваших екранах і традиційно зранку понеділка з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, вітаємо вас. Тож розповідайте, яка оперативна обстановка наразі на фронті? Доброго ранку. У нас триває російсько-українська війна, і ворог не залишає своєї цілі захопити всю територію України. Протягом минулого тижня, на жаль, ми мали втрати серед цивільного населення, в тому числі це і діти, і жінки. І ми мали руйнування нашої цивільної інфраструктури. Так само були пошкоджені портова інфраструктура і пункти зберігання зерна на півдні. Напрямки, за якими наступає ворог, залишаються незмінними. У нас є напрямки, де ворог наступає, і є напрямки, де ми наступаємо. Основним напрямком наступу ворога є схід, ви про це добре знаєте. І, власне, ці назви ми вже стільки разів повторюємо практично з минулого літа, а повномасштабний наступ ворожий там триває з січня 23-го. Це Авдіївський, Мар'їнський, Лиманський, Куп'янський і Бахмутський напрямок. На Бахмутському зараз ми перехопили ініціативу і наступаємо. І про це я, звісно, розкажу детальніше, бо в нас там є результати за минулий тиждень. На Куп'янському напрямку там ворог штурмував практично щодня минулого тижня, і зараз там продовжуються штурми, і наші війська постійно відбивають там атаки ворога. Ну, треба сказати, що взагалі на східному напрямку протягом минулого тижня між нашими військами і ворожими військами було більше 170 боїв. Ну, ви можете просто це поділити на 7 умовно, так, і подивитися, що це практично безперервно, цілодобово тривають бої наші з ворогом. Разом з тим, ми просуваємось, але ворогу наші Збройні Сили не залишають такої можливості, тому ворог намагався, наприклад, на Куп'янському напрямку наступати, але в них там нічого не вийшло. Основна задача на Куп'янському напрямку – це витіснити наші підрозділи з важливих рубежів за річку Оскіл. І там бої точаться саме за це. Якщо дивитися на Лиманський напрямок, там зрозуміло, що ворог хоче вийти все-таки на місто Лиман. І зараз там точаться і весь тиждень, там точилися бої саме в районі Серебрянського лісу. Ну, безуспішно, да, ворог намагався наступати в районі Надії, Новоєгорівки, південніше Діброви та Білогорівки, і Берестово, і Роздолівка, там і Луганська область, і Донецька, та на межі. Там постійні штурми, і треба сказати, що протягом тижня ми мали різні абсолютно результати, тому що там були періоди, коли ворог дещо просупався на незначну відстань. Потім були періоди, коли ми його звідти витісняли. Якщо говорити по результату тижня, то без зміни положень. Що це означає? Це означає, що ворог не зміг в результаті просунутися ані на метр, але протягом кожного дня, звісно, є певний рух, і іноді по деяких новинах, це не Генеральний штаб розказує, а в деяких телеграм-каналах ви могли це спостерігати. Що стосується Бахмутського напрямку, там протягом всього тижня ми наступали з різним успіхом, безумовно, тому що ворог там вгризається в кожен метр землі, і вони так просто не віддають те, що вони контролюють. Це все йде під щільним ворожим вогнем, це все йде через розмінування. І треба сказати, що на схід ворог підтягує велику кількість своїх військ, свої професійні підрозділи, і через все це, менше з тим, наші війська на Бахмутському напрямку, на південному фланзі довкола Бахмута просувалися вперед. І, власне, якщо говорити взагалі про наш наступ там, це звільнених вже 37 квадратних кілометрів, і за минулий тиждень наші там звільнили 2 квадратних кілометри.
Ну, треба сказати, що не варто вимірювати цифрами такі просування, тому що окрім просування вперед, там була знищена велика кількість особового складу ворога, тобто це ті люди, які повинні були вбивати наших, і тепер вони не будуть це робити, і знищена велика кількість техніки, ми про це ще з вами поговоримо, на Авдіївському і Мар'їнському напрямку. Там не менш інтенсивні бої тривають, ніж всі ті напрямки, що там по карті трохи вище, да, те, що ми з вами обговорювали. І на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямках величезна інтенсивність боїв. І основна мета ворога – це оточити Авдіївку і взяти під контроль Мар'їнку. Власне, вони це роблять вже з літа минулого року, їм не вдається. Більш інтенсивно вони почали це робити з січня 23-го року. І, власне, щодня вони намагаються там штурмувати. Тобто там щодня відбувається на безуспішний наступ ворога. Да. Що стосується півдня. На півдні ми продовжуємо просуватися вперед. Ви знаєте, що у нас є минулого тижня звільнений населений пункт Старомайорське. Це Донецька область, і ми географічно вважаємо сходом, але там знаходиться оперативно-стратегічне угрупування військ Таврія, яке відповідає за південні частину Донецької області, і, власне, це їхні війська звільняли минулого тижня Старомайорське. Звільняли, треба сказати, під щільним і дуже високим артилерійським вогнем ворога, але менше з тим, бачите, наші просуваються, а ворог не просувається. Ну, для того, щоб була зрозуміла інтенсивність бойових дій і що наші війська взагалі там роблять і чим займаються, бо ми тільки слово «бої» говоримо, насправді на сході минулого тижня з боку ворога було майже 8 тисяч обстрілів. Просто поділіться на 7 днів, і ви зрозумієте, що це безкінечні обстріли. На півдні у нас було майже 4 тисячі обстрілів, і це сотні тисяч застосовані ворогом снаряди. Наші збройні сили і на півдні, і на сході здійснили, кожен з оперативно-стратегічних угрупувань, близько 10 тисяч вогневих завдань. Тобто ви можете зрозуміти, з якою інтенсивністю воюють і ворог, і з якою інтенсивністю воюють наші війська. Ну, крім того, ми там займаємося розмінуванням, це зрозуміло, на напрямках наступу, проводять аеророзвідку місцевості наші збройні сили, і, звісно, що здійснюють обстріли, артилерійські обстріли по цілях противника. Тобто там іде безперервна, дуже гаряча, постійна робота. А яких втрат ворогам завдали наші воїни внаслідок наступальних дій? Ну, це, власне, найважливіше питання, тому що шкода ворогу – це що означає? Це означає, що ворог менше зможе наступати, а подекуди взагалі не зможе, бо наші блокують їх. І, по-друге, таким чином зменшується оборонний потенціал ворога. Тобто нам для того, щоб зменшити супротив ворога, коли ми наступаємо, треба безумовно знищити його людей, техніку і озброєння. Це те, що наші збройні сили і на сході, і на півдні дуже успішно роблять. Ну, приміром, так, щоб приблизно по цифрах, бо там дійсно багато і нам не вистачить ефіру, щоб все назвати. Ну, але менше з тим. Наші сили авіації, скажімо, вдарили по більше ніж 50 точках компактного скупчення російських військ. Тобто це знищені всі ті люди, які в нас стріляли, які повинні були сюди рухатися на нашу територію. 7 пунктів управління, да, за минулий тиждень знищено. Це звідки ворог фактично здійснював приціл по нашим об'єктам військовим. 12 зенітно-ракетних комплексів ворога знищено, да, і 10 станцій радіоелектронної боротьби. Ну і склади боєприпасів, десятки складів боєприпасів знищені були і на півдні, і на сході. Ну, у нас є, наприклад, знищений гелікоптер К-52 за минулий тиждень, безпілотники типу «Шахід» з 43 запущених, 21 знищений. Знищені крилаті ракети «Калібр» з 6 запущених, 3 знищено. Да? І ракети Х-101, 41 була запущена минулого тижня і 37 було збито.
Взагалі, якщо порахувати техніку, скільки військова техніка знищена і на півдні, на сході, то це більше 300 одиниць, серед яких там і танки, і броньовані машини, і міномети, і гаубиці. Тобто наші збройні сили безжально нищать потужності ворога і готові і цього тижня поступово, але дуже впевнено наступати вперед по всіх напрямках. Пані Ганно, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Наживо зі студії була заступниця міністра оборони України Ганна Малєр.